на пішохідний перехід переходила. І що? В лікарню? Ні, ну там нічого такого немає. Думаю, що цей, він повернув, би не наробити аварії по дорозі, наприклад. Так, так. А він живий? Він... Не впорався з керуванням, так? Так, так. А? Ви впорався з керуванням першим причином. Це? Жінку хіба десь зачепило на пішохідному переході? Це? Ну, в лікарні. Жінка в лікарні. А той що? Що саме тобі сказати? Ну як це стало взагалі? Ну, ми пропускали жінку на пішохідному переході з дитиною. Зупинилися тут на пішохідному переході і ззаді мій шофер дивиться і каже: «О, летить, летить!» І я ні з того, ні з цього дивлюсь, машина в ліву сторону. То щастя, що він нас не в'їхав, з нас би пляцок був. Він зверху їхав, та звітом? Гори, так, а ми стали тут на пішохідному переході, пропускали людей. І він, слава Богу, що він нас не поїхав, ми мусили втікати від нього вперед. Ще чуть-чуть жінку, правда, збили, але відвезли її в лікарню. Там, знаєте, а жінку там... він збив, так? Ну, КамАЗ? Ми... Ні, ми. А. Ми мусили від нього втікти по пішохідному переході.